Катерина Бабкіна. Хто потрібен в міському саду? У спеку велосипедикові завжди було неспокійно. Лоскотно й тремко до нього бралася іржа. Фарба на рамі лущилася від сонця. «Ось ти, – сказав велосипедик до гарбуза, – виріс з краю, під самим парканом, і яка з тебе користь? У нас же не город. Тато сам каже, росте, що попало. Значить, і ти, що попало». А гарбуз не сказав нічого, тільки всміхнувся. «Ми, що попало, і ми, що попало, задзвеніли на кущі недостиглі зелені помідорчики, тонкими голосами обурювалися порічки. Але що вони всі разом говорять, того було не розібрати. Взагалі, навіщо у місті сад? Вів далі велосипедик. І ці груші та яблука висять собі десь високо, ніхто їх дістати не може. Зате як мало сонця потрапляє крізь гілля у вікна. А восени груші та яблука падають і можуть когось або щось пошкодити. Хлопчик любить лазити по деревах, сказав розважливо гарбуз, а на груші висить гойдалка. На гойдалці гойдається хлопчик, а іноді місячними ночами навіть тато із мамою. Так, тихо зітхнула, погойдуючись у теплому повітрі, гойдалка. Я чухаю об дерева спинку, сказав Цуцик. Він ліниво примостився під стіною в тіні будинку на теплій бруківці садової доріжки. Хоча більше мені подобається чухати спинку до меблів у будинку. Але це зась. Ну гаразд, згодився велосипедик. Дерева хай будуть. Але оця трава і ґрунт, мокра земля, хробаки, торішні листя, брррр. Кому це треба? От би був рівний гладенький асфальт, чистий, заметений від будинку і... Велосипедик зробив драматичну паузу аж до самої дороги. Та я ж тут росту, суворо сказав гарбуз. Ми всі тут ростемо, запищали порічки та помідорчики. Ростемо, ростемо. Загули чорнобривці і зашелестіли кольоровими пелюстками перші цьогорічні айстри. Що ти там казав про хробаків, що вони нікому не треба? Грак, настовбурчивши пір'я, вже якийсь час сидів на паркані просто над гарбузом і слухав скарги та вереди велосипедика. Хробаки дуже-дуже потрібні, запевняю тебе. Є в місті оселі, біля яких нема ні саду, ні городу. Там багато світла, і всюди той твій асфальт, гладенький і чистий, скло, дорожні знаки і бордюри, а газони й дерева всі, чуєте, обгороджені маленькими парканчиками, сказав гарбуз. Навіщо? Ледве чутно спитали порічки. Щоби коло них не паркувалися авто, пояснив гарбуз. Хлопчики і дівчатка з таких осель ніколи не бачили, як ростуть помідори, ані порічки, ані гарбузи. Знають лише, що їх можна купувати у супермаркеті.